Привіт. Ти в нормі? Так, але тут хаос. Ми ледь не втратили побратима. Щойно евакуювали його. Господи. Френкі тут. Френкі, привітайся. Привіт, Кес. Привіт. Ей, нам би послухати твою серенаду. Сьогодні було не солодко. Усі дзвонять своїм рідним. Боже, чому нам тут про це не говорять? Правда, друзі? Серенада від дружини Люка, так? Ти обіцяла? Добре, так, я знаю, що обіцяла. І пісня готова. Думаю, готова. Я ще ніколи ні перед ким не грала власні пісні. Не судіть суворо. Присвячується всім американським героям. Прем'єра пісні. Молодець. Клас. Просто супер. Моя дружина.